їхні. Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас долучилися. І впродовж наступних півгодини про важливі для України теми дня сьогоднішнього будемо говорити з гостем нашої студії. Це Бачо Корчелава, політичний експерт і прес-аташе Посольства Грузії в Україні у 2005-2010 роках. Пане Бачо, я вас вітаю. Ще раз доброго вечора. Дякую, що ви прийшли. І розпочнемо ми говорити, власне, про цей так званий антибандерівський закон, який вже ухвалив Сенат Польщі. І для того, аби, можливо, хтось з глядачів, хто ще про це не знає, зорієнтувався в ситуації, я додам трішки інформації, що, власне, цієї ночі, в ніч на четвер, 1 лютого, у польському Сенаті відбулося голосування за зміни до закону про Інститут національної пам'яті, яким вводиться кримінальна відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів, а також за приписування польському народові нацистських злочинів. Раніше, 26 січня, Сейм Польщі, Нижня палата парламенту, вніс зміни до закону про Інститут національної пам'яті, який забороняє пропаганду тоталітарних ідеологій і визначає злочинною участь бандерівських націоналістів у знищенні єврейського населення та геноциду громадян міжвоєнної Польщі на території Волині та Східної Малопольщі, тобто Галичини. Згідно зі змінами, порушників оновленого закону каратимуть грошовими штрафами або ж ув'язненням до 3 років. І, окрім іншого, згаданий закон передбачає кримінальне переслідування тих, хто приписуватиме полякам злочини нацистів, зокрема вживатиме словосполучення «польські табори смерті». І аби закон набрав чинності, його ще має підписати президент Польщі Анджей Дуда. Поки що інформації про, власне, підписання президента цього документу немає. Пане Бачо, тобто ви, як прес-аташе Посольства Грузії в Україні, багато знаєте про ці дипломатичні речі, дипломатичні війни, навколо Як Україні варто, скажімо, сприймати безпосередньо це ухвалення Сенату? Спокійно. Абсолютно спокойно. У них своє видение истории. К сожалению, оно в Польше тоже политизироваться начало, что не есть правильная вообще история. Это дело историков. Я сам историк по образованию, поэтому на одни и те же события могут быть разные взгляды, но для того, чтобы прийти к общему знаменателю, для этого должны садиться историки и разговаривать друг с другом. Просто да, нам придется когда-нибудь с поляками начинать разговаривать и приходить к единому знаменателю, как оценивать эти события. И нельзя однобоко оценивать то или иное событие. Поэтому сейчас, на данном этапе, это такой политический шаг для внутриполитического пользования. Насколько я знаю, там скоро выборы должны быть в Польше. И они... Но это такое. У нас тоже, знаете, если колбасы мало, значит, надо какую-нибудь драку устроить в парламенте. Где-то такой же подход и там. Я думаю, что это пройдет. Это временные вещи, потому что Польша всегда была таким адвокатом Украины. И я думаю, что вот эти сейчас временные какие-то непонятные вещи, они тоже пройдут. Главное туда относиться спокойно и не начинать с нашей стороны разгонять какую-то истерию и не делать ответної глупості. От, власне, про реакцію з нашого боку і відповідну реакцію. Давайте послухаємо, що з цього приводу сказав президент України Петро Порошенко. І, знову ж таки, реакція міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Глибоко стурбований рішенням польського парламенту. Історична правда вимагає відвертої розмови та діалогу, а не заборон. Оцінки, які містяться в цьому рішенні, є абсолютно необ'єктивними та категорично неприйнятними. Ми насамперед пам'ятаємо наші спільні перемоги і боротьбу проти тоталітарних режимів. Жодне політичне рішення не може замінити історичну правду. Ухвалений законопроект не відповідає проголошеним принципам стратегічного партнерства між Україною та Польщею. Закликаю Польщу до об'єктивності та діалогу. Тільки разом переможемо. Рішення польського парламенту спрямоване не на дискусію щодо історичної правди, а побудову історії міфології. Введення в юридичну площину терміна «злочини українських націоналістів» посилює однобічні стереотипи та провокує реакцію у відповідь. Ідея визнати якісь нації злочинними веде в нікуди. Завжди виступали і будемо виступати за рівноправний діалог і стратегічне партнерство з Польщею, але не сприймаємо мови заборон і обмежень та поділяємо занепокоєність наших міжнародних партнерів щодо згаданого закону. Готові до об'єктивного діалогу і спільно вивчати факти, а не міфи. Наверное, заявлення президента взвішення було. Тобто, власне, Павло Клімкін говорить про те, що це змушує до реакції у відповідь. Павел Клімкін намагається перевести діалог в область сам дурак, но президента більш виважена. Він правильно говорить, що
начинать разбираться с этими вопросами, потому что если существует проблема, не бывает один полностью прав, другой полностью виноват. Надо вести политический... Если кто-то захотел перевести исторические события в политическую плоскость, надо вести диалог. І, власне, якщо говорити знову ж таки про відповідь України і про реакцію в Україні, то з цього раду, знову ж таки, серед депутатів була така інформація, що навіть сьогодні вони могли зібратися через цей так званий Бандерівський закон. І, знову ж таки, у парламенті виступили за консультації з іншими країнами щодо цього закону. І більше про це розпитаємо у члена депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща Оксана Юринець з нами наживо скайпом. Пані Оксано, вечір добрий. Чи ви нас чуєте? Так, чуємо вас. Отож, будь ласка, пані Оксано, якою, на вашу думку, мала би бути реакція парламенту? І чи буде ця реакція парламенту, можливо, навіть вже цього тижня, або, скажімо, наступного тижня? Що вам про це відомо? Дивіться, як співголова міжпарламентської групи дружби разом з Миколою Княжицьким ми оприлюднили свою заяву. Я знаю, що сьогодні Андрій Парубій зустрічалися на таку нараду голови фракцій. Це, напевно, ви це мали на увазі, що стосувалося, власне, зібрання депутатів. Тобто це депутати, представники, які представляють окремі фракції і групи щодо понеділку і формування порядку денного, власне, погоджувальної ради. І не будучи там у Києві, будучи у Львові, я знаю, що питання про ситуацію, яка склалася вночі, про ухвалення Сенатом цього законопроекту, так само мало йтися. Станом на сьогодні я абсолютно погоджуюся з вашим гостем, що дуже вчасна і дуже правильна заява саме президента України, тому що на даному етапі, станом на зараз, очікується підпис законопроекту, який вийде із Сейму, Сенату, президентом Польщі. І тут є дуже правильна, дуже важлива думка, яка була висловлена саме президентом України. Ми, як депутати-парламентарі, напевно, можливо, більше можемо там говорити, більше можемо дискутувати. Ми намагалися це робити. На жаль, неможливо дискусію вести односторонньо, тому що дуже часто на наші листи не було просто відповідей. Була відмінена асамблея 11-12 грудня, яка мала відбутися. Напевно, це сталося саме через те, що там формувався Кабінет міністрів. З нашого боку, це був сесійний пленарний тиждень, де ми не могли так само, скажімо, взяти участь в час пленарного тижня такі засідання. Станом на сьогодні я буду продовжувати, що ми робимо цю заяву, тому що для нас важливий діалог, для нас важливі польсько-українські стосунки. І саме через те, що впродовж останніх тих років ми ними займаємося. Ми стаємо державою сильною, успішною, і мені здається, що оця наша сила і міць змушує, напевно, наших сусідів мати якісь побоювання щодо наших амбіцій. Але насправді за 300 років українці жодним чином ніколи не претендували на щось чуже. Вони виключно відстоювали і захищали своє. Тому наша заява досить різка, мені здається, але я маю запрошення від голови Сейму на 17 лютого до Перемишля, де буде Європа Карпат, де будуть обговорювати стратегічні напрямки розвитку кількох країн, кількох регіонів, які складають цей єврорегіон Карпати. Тому я сподіваюся, що там ми зможемо говорити, що нічого іншого не відбудеться. Ми далі відкриті до діалогу як політики. Ми намагалися зробити все, аби історичні питання обговорювалися саме істориками, щоб було б більш професійно, більш правильно. На жаль, станом на сьогодні ситуація, яка склалася, ми, напевно, маємо реагувати. Чи має це бути дзеркально? Я думаю, це питання буде обговорюватись у понеділок головами комітетів, головами фракцій, членами депутатів. Тобто, я думаю, що сьогодні по-різному будуть реагувати мої колеги-депутати, але ми маємо зрозуміти одне, що станом на сьогодні це є складний період, який ми сьогодні живемо всі разом. Але дуже важливо питаннями і сусідами займатися, спілкуватися. І навіть на ці речі кожен має право на свою думку, але це однозначно ми не можемо погоджуватися з тими думками, які будуть нам нав'язувати. Спасибі вам велике за те, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Глядачам я нагадаю, це була Оксана Юринець наживо скайпом, член депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща. Бачу Корчелава, політичний експерт і прес-аташе посольства Грузії в Україні, гість нашої студії. Пане Бачу, тобто, скажімо, слухаючи власне народного депутата, слухаючи вас, і знову ж таки ви говорили про виважену заяву президента України. Насправді, як такої, скажімо, істерії нема, и не должно быть. Истерия в данном случае только повредит. Поймите одну вещь, что, во-первых,
Ну, я думаю, что какая-то работа с господином Дудой будет проводиться, да, со стороны президента, потому что господин Дуда немножко по-другому реагирует на какие-то вещи. Есть там предпосылки, чем реагирует парламентское там, большинство. И надо понимать, что исполнительная власть и законодательная власть немножко по-разному всегда видят процесс. Исполнительная власть, она всегда прагматичнее. Тем более в случае с господином Дудой он понимает, что, может быть, даже лучше в этом случае наложить вето и отложить этот закон. Ну, ми посмотрим, як буде якою така може бути тоді реакція, зрештою, у польському суспільстві, де більшість електорату підтримує цей закон, ну, принаймні за дослідженнями. Общественные интересы и государственные интересы немножко могут не сходиться. Но государственные интересы всегда стоят выше. Господин Дуда, надеюсь, понимает, я уверен, что даже понимает, с учетом того, какие отношения складываются и с ЕС у самой Польши, что сейчас это может стать катализатором. Поэтому тут, еще раз говорю, не надо драматизировать. Даже если этот закон будет подписан, всегда есть люфт для маневра, и поэтому просто надо работать по этим направлениям. Работа в этом направлении там, после президента Кучмы фактически была свернута, давайте честно говорить. И поэтому эти проблемы, ну, польские националисты эти проблемы поднимали. И они смогли их разогнать в обществе, ихнему обществу это стало интересно. І знаєте, ну, тобто, напевно, ви правильно говорите, та, що, власне, політикам, дипломатам і, зрештою, і депутатам, в тому числі, не варто, скажімо, драматизувати цю ситуацію і не варто створювати такий ефект істерії, зокрема, в засобах масової інформації. Але я вам скажу, що серед родин і серед тих людей, які безпосередньо, скажімо, працюють в Польщі, а величезна кількість українців в Польщі працює, не скажу, що істерія, але занепокоєння певне є. Понятно, конечно, з приводу відношення до українців і так далі. Ну, послушайте, это тоже все пройдет. Ну, занепокоение будет, але я не думаю, что как-то на украинцах отразится вот этот какой-то принятый закон. На самом деле у украинцев в Польше это одна из самых больших диаспор. И довольно сильная диаспора. И тут, наверное, тоже не надо драматизировать, потому что многие диаспоры переживали трудные времена в взаимоотношениях стран. Разные времена были. Я, например, про грузинскую диаспору могу много историй рассказать в разных странах, какие времена переживались. Но это не означает, что их кто-то там... Ну, 21 век. Поэтому тут надо быть спокойным. Тем более Польша, ну давайте честно скажем, это правовое европейское государство, члены Евросоюза и НАТО. Они могут, конечно, там в парламенте что-то напринимать, но дальше, еще раз говорю, все обговаривается, над всем работается. И ни одни власти не вечны. На такій оптимістичній і спокійній ноті в цій темі ставимо поки що 3 крапки. Перейдемо до іншої теми, теж, як на мене, не менш важливої. Йдеться про те, що директори 3 головних розвідувальних служб Росії нещодавно їздили до столиці Сполучених Штатів на тлі загострення напруженості у російсько-американських відносинах. І про це, власне, свідчать повідомлення засобів інформації і заяви посадовців протягом останніх днів. Напередодні 30 січня посол Росії в США підтвердив, що на консультації щодо проблеми тероризму і інших питань до США їздив директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін, який перебуває, до речі, під санкціями Сполучених Штатів. 31 січня видання The Washington Post повідомило, що директор Федеральної служби безпеки Росії Олександр Бортніков і керівник головного управління розвідки Генштабу Збройних сил РФ Ігор Коробов приїжджали до Сполучених Штатів минулого тижня, і що керівник ФСБ зустрівся з директором ЦРУ Майком Помпео. Зрештою, як і Наришкін. В інтерв'ю російській радіостанції «Эхо Москви» 30 січня американський посол у США Джон Гастман повідомив, що Помпео справді зустрічався з керівниками російських розвідслужб, але він не уточнив, де відбувалася ця зустріч, чи хто брав у ній участь. З іншого боку, нічого особливого нема, та візит керівників спецслужб однієї держави, переговори, а один з них під санкціями, ну, так сталося. Ну, коли нужно решать какие-то большие вопросы, есть согласие сторон, санкции вещь условная. И это мы увидели уже, да? Просто то, что сам факт этих встреч, вообще встречи такого уровня, руководителей такого уровня спецслужб, обычно очень засекречен. То, что информация об этих встречах просочилась в СМИ, была слита, да, скажем так, это говорит о том, что есть политическая борьба внутри Белого дома. Просто так эта информация к журналистам попасть не могла. И это должно было быть санкционировано одной из групп, которая участвует в этом политическом переделе сейчас.
То, что с приходом господина Трампа есть определенные странности в политике Белого дома, это, мы все это можем заметить и видим. Потому что впервые там, за много лет нету единой команды, которая там, в течение одного срока идет полностью вместе. Но есть вопросы. Есть вопросы по самому санкционному списку. Господин Асмунд писал, что список, который был подготовлен, и список, который был опубликован, это два разных списка. За тиждень до публікації, начебто його замінили на інший. Да. Как сказал кто-то из коллег, я не помню точно кто, что складывается ощущение, что опубликованный список – это телефонный справочник администрации президента, правительства Российской Федерации и первая сотня Forbes России. Ну вот где-то тут правда это так выглядит. Но вот сегодня появилась информация, что существует некий закрытый список еще. Скорее всего, это в результате вот того, что начали просачиваться эти информации, настоящий список администрация будет вынуждена показать Сенату. Поэтому сейчас пока надо наблюдать, потому что тот список, который представлен, 200 с чем-то фамилий, он не может существовать в таком виде. Но 200 с чем-то фамилий мы берем просто и всех ставим под санкции. Это не совсем эффективно, потому что тут скорее надо, наверное, более точечно, потому что, чтобы понимать, кто потом из этих людей готов ради снятия санкций пойти там, на действия, которые нанесут вред режиму в России. Ну, это такая большая философия, потому что очень долго спорили, какие санкции эффективнее, секторальные или поименные. В итоге там все сошлись во мнении, основные светилы мировые, что лучше, конечно, поименные санкции, что они больше дают эффекта по факту. Вот. Теперь вот такая история, но пока она... Сказать, что кто-то сейчас понимает, что происходит, нет, потому что это некая битва под ковром в Белом доме. Как понимаю, просто президент Трамп не хочет упускать, не хочет, чтобы Конгресс и Сенат диктовали ему условия свои. А американская модель так устроена, в принципе, Сенат, он вроде бы и силен, но без поддержки Белого дома он столько силы не имеет. И Белый дом вроде бы силен сам по себе, но без поддержки Сената тоже силы не имеет. Поэтому это вот такая битва за влияние. И вот слив этой информации, такие уважаемые медиа, особенно как Вашингтон-Пост, а Вашингтон-Пост это газета больше приближенная к демократам, он говорит о том, что идут, экстравагантность господина Трампа имеет место быть, и идут некие процессы, которые больше похожи на бизнес-разборки, чем на такую всегда монолітну політику Білого дому. Тобто я так розумію, що зараз взагалі рано що говорити про те, будуть запроваджені санкції, не будуть запроваджені санкції. А треба розібратися з тим... Санкционный список, это мы его называем, это не санкционный список, это список лиц, которые вот там к чему-то имеют отношение. Да, еще раз говорю, это два телефонных справочника и журнал Forbes. Тобто ви говорите про те, що може з'явитися ще якийсь певний список, треба, напевно, зі списком... Закрытая часть существует доклада, и вот в этой закрытой части доклада, она, по-моему, сегодня должна быть представлена сенатором, или вот, не знаю точно, может быть, на следующей неделе. И я думаю, что, скорее всего, там тоже будет слив этого списка. И вот по нему, вот то будет уже санкционный список, потому что министр финансов США на одной из пресс-конференций говорил, что вы, наверное, там не информированы о закрытой части списка. Но вот в этой закрытой части списка существует то, что будет превращаться в санкции по факту. И это больше похоже на то, что опять политический истеблишмент США поэтому и сливает вот эти информации, чтобы загнать Трампа в такой момент, когда он не сможет не принять этого решения. А якщо говорити, тобто, зрештою, в Україні та і українські політики, коли з'явилася інформація про цю кремлівську доповідь Сполучених Штатів, багато хто почав, скажімо, пов'язувати цю доповідь безпосередньо ситуацію в Україні, начебто санкції. Это совокупность фактов. Послушайте, к сожалению, политика Вашингтона или политика Берлина или политика Парижа не является украиноцентричной. Политика этих стран является... После Второй мировой войны был создан постялтинский мир. Это единственная конструкция поддержания мира. И политика этих стран направлена на то, чтобы спасти эту конструкцию, потому что эта конструкция подорвана была после оккупации Крыма. Впервые за многие годы произошло то, что произошло.
Потому что если на события в Грузии закрыли глаза, если там на события где-то закрыли глаза и попытались сказать нет, но это, то вопрос оккупации Крыма стал мировым глобальным вопросом. Потому что если сейчас разрушится постялтинская мировая конструкция по безопасности, то тогда перестанет иметь вообще смысл существования таких организаций, как ООН, как G7 и так далее. Но это будет уже другая история совсем. Поэтому это направлено на действия России вообще. Точно так же этим списком реагируется на действия России во время американских выборов. Точно так же реагируется на действия России в Сирии и так далее. То есть это совокупность факторов. Да, Украина тоже отражена в этом списке, но это не есть только об Украине. Я почула. Тобто, я так розумію, це може бути, знову ж таки, така жовта картка, зокрема, як один з варіантів, перед виборами до Конгресу, які мають відбутися в листопаді 2018 року, так? Но эта политика гораздо сложнее играть, чем футбол. Она не ограничивается желтыми и красными карточками. Она более яркая и более сложна. Там больше других приемов. Это византийский такой прием, сказать, вот видите, вот вы все можете попасть. А что в закрытой части списка? Ну, наверное, Бортников знает. Или Нарышкин. Господин Нарышкин, на самом деле, это больше политическая фигура, чем спецслужбовая. Я думаю, он неспроста туда прилетал. Нарышкин довольно приближенный к Путину человек. Я думаю, что Нарышкин знает, что написано в закрытой части списка. І як це безпосередньо може повпливати безпосередньо на зміни всередині самої Росії, політичної Не ситуації? всем захочется под санкции американские и европейские попадать. Но эти люди не для того пытались заработать большие деньги там и так далее, чтобы потом не смочь на свои яхты на Кап-Фера приплыть или на своих дачах в Монако пожить. Они все это покупали не для того, чтобы это потом все потерять по-глупому. Ну, их Советский Союз и железный занавес не привлекают такие истории. І що вони, на вашу думку, що вони будуть дальше робити, будем, нет, або я не, можливо? по сути, конкретно, что они будут дальше делать, эти люди, никто не знает. Но, в принципе, любую крепость взламывают изнутри. И вот это есть вот эта попытка взлома этой крепости. Да, ну, нам хочется, чтобы это завтра произошло. У нас все люди как привыкли. Вот я утром встал, у меня должно быть все. Так не бывает. Это процесс. Процесс очень тяжелый. Советский Союз изнутри взламывали 54 года. И взломали в один момент. Точно так же с Российской Федерацией. Да, это процесс на годы. Після цієї теми повернемося, напевно, до внутрішньоукраїнських процесів. Маємо мало часу, але встигнемо ще це обговорити. Про те, що головними умовами для завершення чергового перегляду програми співпраці Міжнародного валютного фонду для України і виділення чергового траншу залишається ухвалення закону про антикорупційний суд і виконання обіцянок щодо узгодження цін на газ з ринковою. Про це заявив голова представництва МВФ в Україні Йоста Люнгман під час зустрічі «Глобальний огляд економіки України» 2018 року. І знову ж таки йдеться про те, що, як говорять інсайдерські джерела, як передають деякі засоби масової інформації, йдеться про наполягання на підвищенні тарифів на газ для населення. І знову ж таки наголошується, що цього можна було уникнути, якщо би, скажімо, не піднімали мінімальну зарплату в Україні, і за рахунок цього утворилася певна дірка в бюджеті. І таким чином зараз потрібно це вирішувати, знову ж таки, аби Україна мала можливість виплачувати зобов'язання по кредитах. І, відповідно, так виглядає, що українському населенню варто чекати, і цього вже неможливо буде уникнути, чергового підняття тарифів на газ. Буде проблема, а МВФ очень чітко в своїх рекомендаціях, никуда рекомендация о повышении цены на газ не делать, потому что господа из правительства пытались доказывать, что не будет такой рекомендации, что они смогут с этим совладать. Но, видно, данные макроэкономические показывают, что это делать надо. И по антикоррупционному суду тоже как ни пытались, вот так, ничего не получилось. Надо принимать антикоррупционный суд, иначе денег не будет. Если денег не будет, надо откуда-то платить по долгам, по кредитам. Это в этом году большая сумма, в следующем году очень большая сумма, и потом еще тоже очень большая сумма. 3 года вообще будет очень тяжелых таких. Поэтому если не получить кредиты МВФ для экономики, это может быть большим проседанием и ударом. Вот. То есть выбор очень простой. Или вы сделаете то, что надо делать, и получите деньги, или не сделаете и не получите денег. Тогда для вас это будет еще больнее. Так это, да, болезненно поднять
цены на газ для населения, поднять цены на газ для производства. Ну, можно тогда этого не делать, но не получить денег, тогда денег на газ не будет совсем. Так, если это просто так объяснить. А з точки зору, якщо говорити про антикорупційний суд, і, власне, якщо послухати і заяви депутатів з блоку Петра Порошенка, та і навіть самого президента. Валютный фонд видел очень много разных политиков, депутатов, правителей, кого угодно. И они четко знают, что заявления и реальные действия – это разные вещи. Очень наивно считать, что можно опытных людей, как МВФ, как Всемирный банк, как правительство западных стран, увещевать какими-то заявлениями и ждать, что они скажут: ой, да, ну они же нам... Они таких видели много. Представляете, сколько людей, сколько стран в мире кредитуются у МВФ, и сколько их пытаются увещевать заявлениями не делать то, что им говорят. Вот можете посчитать, сколько это таких? Но есть две разные категории кредитующихся у МВФ. Например, мы, которые постоянно пытаемся заявлениями их уговаривать. Допустим, Польша, которая слушала их рекомендации и в какой-то момент сказала: все, нам больше деньги МВФ не нужны. Вот мы сегодня говорили о Польше, да, там странное руководство сейчас, странные парламентарии в плане политического восприятия, но в плане экономики, вот на момент развала СССР в 1991 году, Украина производила больше ВВП, чем Польша. А сейчас Польша производит при меньшем количестве населения, чем в Украине, производит в 5 раз больше ВВП, чем Украина. Я скажу даже больше, такая бедная страна, как Португалия, которая тоже слушала когда-то рекомендации МВФ и выполняла их, при населении всего 10 миллионов производит ВВП в 2,5 раза больше, чем Украина. А есть там страны, которые вот 7 лет один раз получат один транш, а дальше говорят: а мы все сделаем. І не делають. Ну, насправді не кажуть про те, що ми все зробимо. Кажуть: так, ми зробимо, але, скажімо, а тут ми з вами погоджуємося, а тут ми з вами не погоджуємося. Якщо ви не соглашаєтесь, ми вам деньги не дадим. Апелюють, скажімо, до посягання на наш національний суверенітет. Про те, що тут ви нам можете радити або вказувати, а тут, вибачте, хлопці, ми самі розберемося. Скільки це логічно? МВФ не влазит в национальные суверенитеты. Оно занимается регулированием макроэкономических процессов. Национальный суверенитет и макроэкономический процесс – это разные вещи. Если мы идем к МВФ получать деньги, и он пытается нам подсказать, где надо сделать правильно для того, чтобы мы эти деньги в силах были вернуть, ну, если кто-то считает, что это касается национального суверенитета, так не ходите брать деньги. Но деньги же нужны, потому что дешевых денег на развитие экономики больше нигде нет. Потому что если не будет экономики, если мы потеряем экономику, то суверенитет теряется автоматически. Ну, есть же, ну, по сути, нельзя же обсуждать каждые глупости каждого глупого политика, который выходит и говорит, что нашу экономику спасет по 2 коровы в каждом дворе. Вот у вас же нету двора, наверное, да? Вы же в квартире живете. Ну так, в мене немає. А этот политик считает, что у вас должно быть 2 коровы. Вы хотите сейчас 2 коровами иметь дело? Я не готова зараз на це запитання відповісти. Нет, ну вы бы хотели, чтобы у вас в квартире было 2 коровы? В квартирі? Да. Ну, я думаю, це абсолютно Ну, нелогічно. а он считает, что в каждой украинской семье должно быть 2 Але я коровы. говорю про консолідовану позицію, про те, що, Консолидованная позиция проста. МВФ дает деньги на экономику. И точно говорит, что надо сделать для того, чтобы эти деньги получить, иначе эти деньги вы никогда не вернете назад. Ви ж Тобто міжнародні донори мають відбирати безпосередньо людей, які працюватимуть в антикорупційному суді? Конечно, ну, по сути, нет. Что касается антикоррупционного суда, тут вообще другая история. Они хотят, чтобы появился Понимаете, в чем дело? Если появится антикоррупционный суд, и он станет эффективным, в Украину пойдут инвестиции. Если в Украину пойдут инвестиции, Украина может показать двузначные цифры развития экономики. Двузначные. Не 2%, не 3%, потому что мы гордимся 2-3%, а мировая экономика растет на 4% в этот момент. То есть они еще дальше убегают от нас. Бачу, спасибі вам за цю розмову. Дякую за конструктив. І глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був Бачу Корчелава, політичний експерт, прес-аташе посольства Грузії в Україні у 5-10 роках. І я дякую, що ви теж були з нами під час цієї розмови. Залишайтеся за ТР і надалі.